Сесія приймає однозначне рішення заборонити і дати новий проєкт рішення, який би влаштовував громадян. Ніконов його отримує. Це імперативна заборона щось робити зі школами. Але замість того, щоб його реалізувати, він дає вказівку вчителям про те, щоб вони не набирали дітей в 10 класи. Ми були в 53-й школі, де директор прийняв таке рішення не набирати 10 клас. На наші вимоги надати пояснення, на якій підставі він це зробив, він не мав ніяких слів, він сказав, я був у Ніконова, нам показували якісь слайди, і я зі слів управління освіти прийняв таке рішення. Покажи розпорядження, покажи наказ, покажи рішення сесії, директор школи номер 53 каже, у мене нема ніяких рішень. Херсонська батьківщина продовжує вже із мітингом відстоювати право дітей на повну загальну середню освіту. Після заяви у поліцію на дії міського управління освіти стало відомо, що справи за вказаними фактами та статтею самоуправство правоохоронні органи не відкривають. Ми звернулися до народного депутата Кириленко, який є членом комітету по освіті. І він зараз підготував звернення до Авакова стосовно незаконних дій керівника міського управління поліції Гаваруна. Крім того, ми підготували звернення до слідчого судді, який мусить контролювати діяльність поліції. В партії наголошують і на тому, що місто реалізує існуючий стратегічний план розвитку освіти незаконно. Партія «Батьківщини» вимагає негайно ліквідувати той стратегічний план, який не був підтриманий на сесії міської ради, який самовільно впровадило управління освіти. Пан Юрій, ми вимагаємо відновити 10 класи в школах, де вони були зруйновані, де вони були ліквідовані, щоб діти зараз не сиділи під розважальними центрами з цигарками, яким виповнилося тільки по 15 років. Шановні мешканці Херсону, ми просимо вас, якщо ваші діти опинилися в такій скрутній ситуації, ви їх не влаштували в школи, у ліцеї, звертайтеся до нашої партії і ми будемо допомагати вам влаштовувати цих дітей у школи, там, де закриті. Ці 10 класи. І просимо вас підтримати на виборах партію «Батьківщини», яка єдина турбується за майбутнє наших дітей. Більш предметно пояснює команда «Батьківщини» і те, чому їх заява про самоуправство залишилася фактично без руху. Цю заяву всупереч вимогам Кримінально-процесуального кодексу України поліція не розглянула. Вона не внесла цю заяву в єдиний реєстр досудових розслідувань. А закон вказує конкретно, що вони зобов'язані це зробити і почати розслідування. Замість цього вони зареєстрували як звернення громадян і в зв'язку з цим розслідування не ведеться. А якщо не ведеться розслідування, то винні залишаються безкарні. У «Батьківщині» налаштовані відстоювати право сімей і на безпеку. Із скороченням шкіл діти змушені будуть долати чималі відстані і добиратися в незнайомі для них райони міста. Мешканці міста Херсона обирали нас від «Батьківщини» до міської ради для того, щоб ми відстоювали їх права і інтереси. Зараз, коли батьки учнів 53-ї школи звернулися до нас, ми не можемо залишатися осторонь. Ми обов'язково доведемо цю справу до кінця. Третя ступінь у всіх загальноосвітніх школах, де це можливо, буде збережена. Ми впевнені в тому, що в кожному мікрорайоні міста залишиться така школа, яка буде доступна для пішохідного проходу дітей. Діти не будуть ходити через небезпечні перехрестя, через складні світлофорні об'єкти, місця концентрації ДТП. Кожна дитина буде в пішій доступності мати загальноосвітню школу, де можна буде навчатися на третій ступені. У «Батьківщині» називають скорочення старших шкіл наслідком економічної кризи. Унічтожили економіку, забрали землю, закривають больниці, увольняють врачей, мільйони українців вимушені виїжджати за кордон. І, наконець-то, ця влада добралась до наших школ і наших з вами дітей. І хочуть їх лишити конституционного права на полное среднее образование. Партия «Батьківщина» говорит, руки прочь от наших детей. Уважаемые херсонцы, прошу вас, поддержите партию «Батьківщина» и не дадим власти возможності лишити права наших дітей на повне середнє образування. Прийшли підтримати мітинг «Батьківщини» і херсонці. Занепокоєні батьки майбутніх старшокласників. Серед них і Олександр Каліберда. Я, як громадянин України, як житель Херсона,
как предприниматель, как в конце концов отец троих детей, возмущен и пришли с партии «Батьковщина» требовать от отдела образования отмены их противоправного решения отменять в школах 10-11 классы. У меня много знакомых, которые также имеют детей и тоже не понимают, что делать с детьми после 9 класса, как возить. У нас не обустроили школьные автобусы, которые могли бы доставлять детей. Юрій Одарченко наголошує, відступати у цьому питанні ніхто не буде. За плечима у «Батьківщини» є чималий і результативний досвід боротьби за права херсонців. Ви знаєте, я переконаний, що зі школами ми просто зобов'язані на цьому наполягти. Можливо, не було більш складного рішення, яке б так впливало на життя людей, як, по суті, руйнація доступу до повної середньої освіти. Тільки вдумайтесь, з 47 шкіл залишається 4, які дають повну середню освіту. У всіх інших діти будуть навчатися до 10 класу. Тому ми наполегливо займаємося цим питанням, прохаємо людей долучитися. Ми будемо всі важелі застосовувати для того, щоб добитися цього рішення.